Кальцій Детрині Комед. Турбота про свою красу вже зараз. Загиблого воїна придбали швидку для Збройних сил України. Авто купили на пам'ять про єдиного сина Володимира Солтиса з Львівщини. Рідні сподіваються, що карета швидкої допоможе врятувати не одне життя захисників на фронті. На цю справу віддали гроші, що отримали як компенсацію після загибелі сина. Батько їздив по машину до Польщі. Вона укомплектована всім необхідним для надання допомоги. Нині повезе її у військову частину, де служив його син. І накрили градами. Він мав осколок у голові. Його не врятували. Володимирові Солтису було 34 роки. На фронт подався добровольцем. Воював у складі 14-ї механізованої бригади. Спершу бив окупантів на Харківщині, згодом на Донеччині. У бою під Бахмутом наприкінці травня Володимир зазнав смертельного поранення. Він зі мною говорив і казав: мам, я 5 днів не буду виходив на зв'язок. Тому що не можна. Ми йдемо в наступ. Я чекала. Ніхто до мене не подзвонив, аж приїхали з воєнкомату і сказали, що син загинув. У чоловіка залишилась дружина і трирічна донечка. Він не дожив до свого 35-ліття. Ну, бракувало пару днів. Кошти, які батьки отримали як компенсацію після загибелі сина, вирішили скерувати на добру справу і придбати карету швидкої для фронту. Не змогли допомогти сину, може не вчасно, то може когось хлопців спасе там на війні. І вирішив придбати такий автомобіль. Їздив з товаришем за границю в Польщу, в Катовіці. Звідти пригнав цей автомобіль. Автівка оснащена всім необхідним для надання медичної допомоги. Також є два холодильника з ліками. На швидкій розмістили портрет Володимира. Батьки сподіваються, що їхній син буде прикладом для інших і навіть після смерті допомагатиме побратимам на фронті. Щоб хлопці там бачили, що він і там за ними дивиться. Нині батько разом із військовими повезуть машину в частину, де служив Володимир, а звідти на фронт. Надихає при такій підтримці батьків нас не перемогти. На фронті часто машини потрапляють під обстріли, вона ніколи не буде зайвою, така машина. Вона врятує не одне життя військовослужбовця. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Ролюк, Факти ICTV, єдині новини.